Добрий день. Це канал «Я і мої кози». І звати мене Люба. Дзвонили до мене, питали, як я вибираю з гарбуза сямочки на насіння. Ось того кормового. Вони такі бекані. Їх перше вибирати. От. Щоб не було отакого жовтого на них. Це жовте, по-перше, воно нічого не вредить. Особливо тоді, як вже висохли. Ту блискучу таку прозору шкірочку з нею стираєте гарно, на решето підвіюєте, чи на вітрові на дворі, і у вітер здуває. І сямочки остаються чистенькі, і нічого вони не вредять для того, щоб їх пророщувати. Ну, на насіння. От. Треба дивитися, щоб гарбуз був гарно стиглий, гарно вилежаний. З цього гарбуза я на насіння брати не буду. От я вже трохи навибирала то на сімушки. От я буду сушити на зернята. От. А зараз он буду з тих бананів тут вибирати. Зараз я покажу, які вони красавчики. От. То я з них буду насіння вибирати, щоб сіяти. От. Так що, таке то діло. От. Є, що ті сямочки миють. От, щоб не було тої жовтої м'якоті, щоб були чистенькі. Ну, мити я ніколи не мию, бо вони натягують водою, тоді дуже паршиво сохнуть. Отак, бавлюся, виминаю. Трохи часу займає. От. Але ж нічого. Ті сямушки, котрі лишні, можна продати. Багато людей купляють на їдло собі. От. Це не реклама, не думайте. Бо зараз знову мені не поставлять відео до монетизації, бо подумають, що реклама. Ні, це не реклама. Це можна продати людям на їдло. Люди купляють. От, щоб собі мати сямочки їсти. Вони, самі зернята, рахуються глистогонні, корисні, в них дуже багато вітамінів в тих сямочках от гарбузових. І люди купляють, щоб полускати, щоб збагатитися вітамінами. Всякі ті масла є. От, колись ми робили олій, як були ті олійні такі. От. І все було класно. Ну, зараз такого ніхто не робить. Пішли в магазин, олії купили. Та й усе. Та й такі-то байки. Зараз я покажу, як я вибираю на насіння. Треба дивитися, щоб не було пустих сямочків всередині в гарбузові. Вибирається, щоб було багато зернят. От. Казали показати. Я покажу. Показую свої банани. От в мене мої гарбузи. Ой-ой-ой. Отак. О. Гарбузи мої банани. То ні, то не банан. То я виберу на сямочки. От той. От. І от ще один третій. Оце я з них хочу вибрати на насіння. Тому що вони хороші, вони зберігаються гарно. Одне, що не гарно у них тверде дуже насіння. От, маю я миску на насіння. У них насіння тих біле, а у тих отаке жовте. Бачите, яке? І воно як висохає. Таке тверде. Колись стара баба розказувала мені, каже, бабу, а як же ж ви дістаєте з них сямушки? Ну то не з таких, такі зелені в неї круглі були, з таким самим твердим насінням. О, каже, та ж ви ж зубів не маєте, як же ж ви її лускаєте? О, каже, зимою, що часу нема, беру сямочка, беру, маю маленьку молоточка, мені дідо зробив, ручечку маленьку. Я собі сідаю на постелі, беру маленьку дощинку. І тею дощинкою, на ті дощинці собі беру і тереблю сямушки.
От. І все, і каже, добре так виходить. Час маю, каже, що буду робити зимою. Вишивати, каже, не бачу. От, я б то повишивала б. Каже, ну не бачу. А так, каже, собі сиджу, і заняття маю, і час хоче йде. О, в них телевізора не було, каже, а так, такий вечір довгий, ну що ж, яка, як ляжу спати 5 годин, то каже, я ж не висплю до ранку, до 8. А так, каже, собі, маю заняття. Оце таке діло. От, бачите, які рясні скільки сямушків. От, в них дуже багато сямушків. От, в тих бананах, такі, що вони мають багато зернят. От, і вони файні, повні такі ті зернята, круглі, як пончики. Да? Мурчик, що сидиш, дивися на мене. От. М'якоть ту я ото витягую м'якоть з них і обдираю. О. Віддаю, потім кози їдять. Ну йди вже, йди, йди сюди, йди, ходи. Ну йди, не хочеш. Ну то що я тобі зроблю? Що? Ну йди на руки, йди, сідай на ногу собі, йди. Йди, вилізай, вилізай. Ну вилізай же, ну ж вилізай. Вилізай і дивися, що я роблю. О, поможте мені. Він за мною скрізь, і на город за мною, і скрізь. Так, Мурчик? Він же вирі, вже великий зробився кіт. Зараз жиром запасається на зиму. Зима то йде. Куцурайчик мій. О, ну такий тяжкий. Той гарбуз. На м'якоті отої шкіри багато є. І сямушків дуже багато. Оце таке діло. І як сушити? Сушу я в себе на грубці, зверха, як колись старі люди казали, на примулкові. Або на припічкові. Зверха. Там не жарко, вони не підгорають, бо якщо вони підсмаляться, вони сходити не будуть. От. Вибрали ото тоді. Ну, довго, щоб вони не стояли в тій місці, чи в тому відерці, в чому б то не було, бо вони тухнуть, і потім вони сходити не будуть. Отак вибрали і зразу розстелили бажано по грубці зверха, чи в духовку, але тільки на маленьку температуру, щоб вони дуже поволі сохли. От, щоб не піджарилися, не припеклися, бо якщо припечуться, знов сходити не будуть. От, акуратно їх просушили. От, щоб були сухенькі, і тоді зібрали або в полотняну торбинку, або як колись старі люди ховали, старий носок безпарний. Да-да, старий безпарний носок, щоб цілий був. Зв'язували, насипали, зав'язували, і в сухе місце положили так, щоб миш не дістала, і так, щоб вони не протухли, щоб сирості не було. І вони можуть так навіть і зо 2 роки зберігатися, і нічому тим сямушкам абсолютно не вредить. Ви собі навибирали, насушили, і маєте на насіння. От. І тоді виходить багато насіння собі сіяти, скільки вам треба. Я сію весь час сямочки густіше трошки. Лучше я прорву, потім от вже в ямку я кидаю. Часом є, що пророщую, пророщеними саджу. А часом більшість я саджу непророщеними. Я як? Перед тим, як сіяти, я пророщую вдома, пробую, чи вони гарно сходять. Якщо схожість гарна, то я можу сіяти непророщеними сямушками. І вони досить гарно тоді сходять, я дивлюся, котрі слабші насіння зійшли, от, ті вириваю, а котрі такі грубші, більш сильніші, оставляю там 5-6 от тих сямушків. І все, і тоді ростуть гарбузи. Врожаї в мене гарбузи весь час гарні. От, як буду весною сіяти, покажу, посіяла, що я далі роблю. Колись я як сіяла гарбузи, в кожну ямку гній кидала.
От, мала свою коняку, мала чим вивезти. Зараз того я не роблю, я просто даю міндобриво під гарбузи. І гарбузи великі виростають, гарні. Не маю що тягнути, ну, кроме того, що город в мене не пісний. От, там, після барабоїв я саджу, там гній був, все, вони мають що тягнути. Оце таке діло. Так що, отак, вибираються сімочки. Бо ті, що такі в мене є з твердою тою шкіркою зверху, то вони краще вибираються. Таку рукою чуть-чуть по них шурнув, і вони всі вилетіли. Ну, у тіо кормові, ціла катастрофа з ними. Треба дуже довго їх гарно виминати, щоб гарно вибрати сімушки. От я з тих трьох бананів, навірно, буду мати цілу ту миску сімушків. Бо я ж, ну, тільки півтора куска вибрала. А вже, зараз я покажу, скільки є. Майже пів миски. Зараз ще того довибираю, і буде пів миски сімочків. А ще один є. Великий, бо то я з того меншу вибираю. А ще є в мене один великий от лежить. От, то я довибираю, просушу гарно і на зберігання. Навіть, щоб те, туди вам ніяка нічого не влізло, можна положити трошки гілячку всередину, миже сімочки, полину. Миша теж тоді так туди не лізе. І, ну, просто, що його потім ви їсти не будете тих сімочків. Ну, але старі люди кажуть, якщо на насіння сімочки, поки ти не посадиш, їх їсти не можна. От, бо ти з'їдаєш урожай. Так що, таке діло. Не знаю, чи так, чи ні. Але я сімочків ті, що на насіння, ніколи не беру їсти. Вже якщо посадила, мені не треба, то тоді да. Тоді можуть з'їсти остатки. Чи якщо тверді сильно шкаралупи, я не маю коли там бавитися з ними, то в мене кози з ними справляться. А якщо такі от звичайні, ті з м'якою шкаралупкою, от сімочки, що на них м'яка шкаралупка, то я сама можу злускати, чи малі, то не проблема. Оце таке діло. От. Оці гарбузи, банани, вони дуже багато мають насіння, і вони гарно зберігаються, і їх багато в льох влізає, бо їх можна щільненько зложити. А ті круглі, вони так не зложуються, вони великі, настовбурчуються, як то кажуть, і стільки їх не влізає. Висиплю, і буду мати майже миску сімочків. Я весь час сушу більше на насіння, а потім весною йдуть до мене, питають, чи ти не маєш насіння. Ой, то я тоді даю людям, кому треба. От. І оце таке діло. Так що, кому моє відео сподобалось, дивіться, які файні. Бачите, їх сипляться. Кому моє відео сподобалося, кому корисно було подивитися, як сімочки вибирати, ставимо лайк, пишемо коментар. І задаємо питання. Якщо у вас якісь питання є по гарбузах чи ще по чому, на що знаю, на те дам відповідь. На що не знаю, скажу, що не знаю. Оце таке діло. Так що, до зустрічі в слідуючому відео. А я буду далі вибирати. Тут ще в мене є ще один є на їдло, ще того довибирати. От, і тоді розстелю зверху на грубці. Бо я зараз вже в грубці палю кожен день, щоб було тепло. От. І посушу на насіння. Багато людей просили, щоб я з того банана вибрала насіння, бо хтять на насіння. То я виберу. Буду мати. Оце таке діло. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Хто не підписався, підписуйтеся. Ставте лайк. Пишіть коментар, задавайте питання, на всі з радістю відповім. А зараз до зустрічі. І не забувайте поширювати мої відео в інших соцсетях. Так що па-па.